Хочеться ще раз сказати слава нашому Господу. Ми з вами співали сьогодні багато псалмів про те, як буде там, в тому прекрасному місці. І там вже, як ми будемо, то ми вже там будемо бачити, як воно там буде. Але ми на землі, і для тих, хто на землі, залишена заповідь, щоб ми сповіщали смерть нашого Спасителя Ісуса Христа і участвували в цій заповіді, яку встановив Син Божий Ісус Христос своїми учнями. Я буду сьогодні читати трошки Слово Господнє, маю ще декілька хвилин, і ми будемо вникати в Слово, вникати в себе, перевіряти нашу віру, зміцнятися сьогодні, і щоб від сьогоднішнього дня наша віра ще чуть-чуть виросла. Оце би було добре. Тому що ми приходимо, вчимося і прославляється Отець Небесний, коли ми з вами навчаємося. Я хочу читати перше місце, це буде записано Євангелія Святого Івана, де євангелист записав, і по сьогоднішній день вона проповідується по цілому світу, і залежить багато, і воно показує реакцію тодішніх учнів і сьогоднішніх учнів. І ось я читаю зараз 6 розділ Євангелія Святого Івана, це буде перше місце, яке я хочу зараз читати, опісля я ще деякі місця буду, таку хочу сьогодні на цю тему трошки поговорити, бо сьогодні трошки більше часу в мене є. Я читаю 53 віршик 6 розділу Євангелія Святого Івана. «І сказав їм Ісус». Багато людей окружало Ісуса Христа, і порівняння там було і про манну, яка з неба падала, і про Мойсея. І Ісус Христос сказав, отці ваші їли в манну в пустині і померли. А тут Ісус Христос такі слова залишив для нас і для тих людей, які колись жили, які живуть зараз, і якщо ще будуть після нас жити, ті самі слова вони будуть звучати. І сказав їм Ісус, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі, тобто в собі, ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров, то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Алілуя! І ось ми чули такі слова, но після цих слів багато, я вже переходжу в 60-й віршик, а багато хто з учнів його, як почули оце, гомоніли, тобто між собою, жорстока це мова. Хто слухати може її? А Ісус сам у собі, знавши це, що учні його на це ремствують, промовив до них, що це вас спокушує. А що, як побачите людського сина, що сходить туди, де перше він був? І я зараз переходжу в 66-й віршик. І з того часу відпали багато з учнів його і не ходили вже з ним. Чуєте, яка реакція була людей? Багато людей, багато учнів. Ісус Христос говорить. І знаєте що? Я нічого не дивуюся, бо багато людей людям не вміщається і багато людей... Вони не вірили словам Ісуса Христа. Але я хочу ще прочитати трошки доповнення цьому. Далі. Ісус Христос звернувся до 12-х. 67-й вірш. І сказав Ісус 12-м, чи не хочете і ви відійти? Відповів йому Симон Петро, до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного, або в тебе глаголи жизні вічної. Ми вірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Давайте скажемо амінь. Ми також повірили і пізнали,
що ти Христос, Син Бога живого. І дивіться, яку Ісус робить оцінку і порівняння. 70 стих говорить. Відповів їм Ісус, чи не 12 я вас вибрав, та один із вас диявол. Навіть таке буває і було за днів Ісуса Христа. 12 вибрав, які осталися з ним, а каже, один із вас диявол. Все одно. Брат сьогодні говорив проповідь про те, як ми починаємо, як ми продовжуємо і яке закінчення. Бо життя коротке. Недавно народилися, дітьми бігали, попідростали, поженилися, заміж повиходили, вже внуки є великі. Якщо ще Господь трошки продовжить, можливо, і до правнуків доживемо. Але все одно життя закінчиться на цій землі. Но блаженні ті, які повірили в вічне життя, і які так живуть з Божою допомогою, що, як Павло сказав, ми чули сьогодні, я свій бік закінчив, віру зберіг, а наостанок мені призначається вінець праведності, і не тільки мені, а всім тим, хто прихід його полюбили. Алілуя! Брат і сестра, я і ти. Ми полюбили прихід Ісуса Христа. І коли ми збережемо віру нашу, для нас приготовлений вінець життя, тому що ми любимо нашого Господа. Чому ми сьогодні тут? А тому що ми любимо нашого Господа. Ми віримо в Його Слово. І таке порівняння, знаєте, зробив Ісус Христос. А чи ви не хочете мене оставити? Багато відійшло. Жорстока це мова. На сьогоднішній день по-різному Господь говорить. До когось говорить гарно, тихенько, а до когось жорстоко говорить. І от ці учні прийняли як жорстоко для них. Но дивіться, всі не пішли, осталося 12. Но Христос каже, слухайте, а може ви? Но бачимо, що говорить Петро. Господи, до кого ми підемо? В тебе глаголи життя вічного. Алілуя. Брат і сестра, сьогодні і ми можемо куди завгодно піти. Но настільки Господь нас полюбив і вселив віру в живого Бога, що ми можемо сьогодні сказати, Господи, до кого ми підемо? Ми прийшли знову до Тебе. Ми хочемо бути з Тобою, в присутності Твоїй. І коли ми умивали ноги, я розміщував, знаєте, коли Ісус Христос умивав ноги, це записане все, просто сьогодні ми цього не читали. І бачимо, Христос умив ноги всім учням, які були тоді з Ним на Тайній вечері. А я так задався запитанням, нема написано, щоб хтось із учнів умив ноги йому. Є написано? Нема написано. Но Ісус Христос сказав, що ви зробили одному з найменших моїх, мені ви зробили. Є написано так? Слава Богу, я отримав зразу відповідь. Да, Ісус Христос, знаєте, писання нам дає відповіді на всі запитання. І коли сьогодні Господь дарує нам таку віру, що ми можемо один одному ноги обмивати. Блаженні, сказав Ісус Христос. Слава нашому Господу. І тому хочеться, знаєте, зараз я таке чуть-чуть порівняння зроблю. Навіть і в даний час ми бачимо, навіть коли перед ковідом і люди багато таких мега-церков, які дуже, і, знаєте, славити легко, скакати там і подібне, це легко, набагато. Музика така сильна з барабанами. Но тоді, коли поступати по Слову Господньому, ага, а де віра? Христос сказав, хто не буде тіла мого споживати і не буде крові моєї пити, той не буде мати перше всього життя в собі. А той, хто буде це робити, я воскрешу його останнього дня. Слава нашому Господу! Це є так і амінь. Я хочу вернутися тоді, коли прийшов ковід. І по сьогоднішній день дуже багато так званих церков. Вони не виконують заповіді Ісуса Христа, яку Він встановив на Тайній вечері. Є написано, я буду про це читати пізніше, що Він взяв хліб, Він його благословив, поламав і дав учням своїм, а потім Він бере чашу і Він благословляє, молиться і каже, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за батьох проливається. І знаєте, як тоді оці учні осталися з ним? Небагато, але осталися. І каже, а хіба не 12 я вибрав вас? Брат і сестра, на сьогоднішній день, коли Господь вибирає,
Він знає, кого він вибирає. І могли навіть учень Ананії, коли Бог йому сказав, з'явився, іди, каже, поклади руки на Савла, він молиться. А він, Господі, як? Я його знаю, його люди знають. Він прийшов, щоб тут до в'язниці брати. Іди, це для мене вибрана посудина. Як брат сьогодні нагадував, що каже, що повеліш мені робити? Іди там, в Дамас, тобі буде сказано. Послухався, і коли це світло з неба осяяло Савла, його вже повели сліпого, незрячого. Но було в нього там наука, напевно, заложена, юдейська, правильна. І він молився і постив. Не їв і не пив 2 дні. І була почута його молитва. І приходить, Господь робить роботу. І відкриває цьому Ананію учневу. І там нема написано, що він був якийсь єпіскоп, що він був якийсь там, знаєте, особливий чоловік. Просто він був написано учень Ісуса Христа. Да? Як це цінно бути учнем Ісуса Христа, а ще послушним. Господь ніколи не обіжається, коли йому запитання даємо. Господі, ну як я піду? То ж він прийшов вбивати. Іди. Господь ще раз сказав, іди. Для мене вибрана посудина. Я покажу, скільки він має постраждати за ім'я моє. І він послухався, пішов, переступає поріг і каже, Савле, брате, Господь послав мене, щоб я поклав на тебе руки, і ти прозрів, і наповнився Духа Святого. От учні Ісуса Христа, да? Слава нашому Господу. І тому говорить, Ісус Христос сказав, хіба не 12 вибрав я вас? Ми є дуже щасливі, ми чули сьогодні. Колись не народ, а сьогодні народ Божий. Колись не помилування, а сьогодні ми повів тебе і мене вибрав Ісус Христос, щоб ти чи я були учнями, ученицями Ісуса Христа, а ще більше прославиться Отець, коли ми послушними. Коли ми послушними являємося. Тому що це вище від всякої жертви, Слово Господнє нам говорить. Господі Боже, допоможи нам. Ми сьогодні в Божій присутності і просто так, по-простому, як написано, з вірою. Тому що кров Ісуса Христа, вона дуже велику силу має. І коли ми пренебрігаємо кров'ю Сина Божого Ісуса Христа, це дуже небезпечно. Господі, допоможи нам. Дай нам сили, мудрості. Я дуже часто пригадую наших братів і сестер, де є про них багато сказано, а багато ми не знаємо, коли вони в тюрмах сиділи за Ісуса Христа. Вигнані! І коли там вони, можливо, не так, як сьогодні ми доступно можемо і вино мати, і хліб нормальний, і все. А там вони, можливо, якийсь чистий хліб. Чорний, можливо, сухий. Можливо, вони не мали вина, а там якийсь сік десь достався. Ну вони молилися, вони призивали ім'я Ісуса Христа, вони звершали заповідь, якщо 2-3 брата, вони могли зійтися разом. Вони приймали оце участь у споминанні як Сина Божого Ісуса Христа, де яка ціна дорога була заплачена. За викуплення їхньої, да, вони в тюрмі знаходились, то вони вірили, вони не зраджували Сина Божого, вони не зраджували крові Ісуса Христа. І Господь це все бачив, і можливо, тому на сьогоднішній день оця проповідь Євангелії, вона продовжує проповідувати цієї істині Божі поклонники. Вони завжди були, і вони будуть до приходу Сина Божого Ісуса Христа. І тому, да, важко, знаєте, нелегко. І Ісусу Христу нелегко було, але що дозволяло і дозволяє сьогодні істинним поклонникам звершати правильне воспоминання. А тому, що вони бачать його розп'ятого, вони бачать його на Тайній вечері, можливо, там не було багато людей. Ми знаємо, що там були тільки учні Ісуса Христа і він. І він там встановляє новий заповіт у крові своїй, і він наяву показує, бо є написано, що Ісус Христос перший у всьому. І він був перший і в цьому, брати і сестри. Він встановив новий заповіт у своїй крові, слава нашому Господу. І сьогодні ця сила крові, вона та сама, вона не втратила сили, вона не втратила цінності. І тому, Господі, допоможи, щоб ми цінили
Цінили те, що ти зробив в житті нашому і робиш. І було відкрито, знаєте, бо багато людей, вони, можливо, знають, люди і люди, вони хочуть, що їм 2-3 рази було сказано. Но були і люди Божі, мужі віри, які сказали, в псалмах написано, Господь сказав один раз, а я чув дважди, що сила у Бога. От які були мужі віри, так? Господь сказав один раз, йому не треба було, щоб ще він 2-3 рази говорив. А на сьогоднішній день же людям треба 2-3 рази, щоб було написано, щоб було сказано, а тоді вони будуть вірувати, а ще подумають, чи виконувати. Но Слово Господнє говорить, і воно є так, і амінь. І коли сьогодні Господь говорить до нас, як ми повинні, і чому ми повинні участвувати, чому ми сьогодні це робимо, а тому, що це сказав Ісус Христос робити, щоб нам перше всього в собі життя мати. А коли ми не маємо в собі життя, то це мука, це страждання, постійна тривога. Немає миру, немає царства Божого всередині нас, але царство Боже всередині вас. Праведність, мир і радість у Дусі Святому. І дуже багато разів Слово Господнє застерігає, щоб ми з вами не приєднувалися із цим світом, щоб ми не з'єднувалися, щоб ми подальше, і навіть апостолам було відкрито, і вони записували, вийдіть тому з-поміж них і відлучиться, і я прийму вас, і буду вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь, Вседержитель, слава нашому Богу. І тому, брати і сестри, ми є сьогодні одні з щасливих людей. Ми будемо продовжувати, щоб Господь зміцняв нашу віру, щоб нам не захитатися, щоб нам, закінчивши наш біг, нашу дорогу, щоб нам остатися вірними йому. І тому я буду зараз переходити в ті хвилини, ми вірою нашою беремо, коли Ісус Христос своїми учнями на Тайній вечері, і як Слово Господнє говорить, я це часто нагадую, що Христос – кінець закону. І Христос був той, який виконав закон. Коли через Бога був даний закон для Мойсея, не знайшлося людини, щоб його виконала. Но Ісус виконав, слава Богу, і Він встановляє новий заповіт у крові своїй. І тому відкривайте разом зі мною Євангеліє Святого Матвія, 26:26 написано, де так, тут написано, євангеліст написав, це інші євангелісти описують, але я хочу зачитати з 26-го Матвія і з 26-го вірша. Як вони споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав, прийміть, споживайте це тіло моє. Можливо, зараз комусь підсуне диявол, ну ж там не було учениць. І Христос говорив тільки до учнів, а сьогодні серед нас є учениці, то ви приймайте як для себе також це слово, що взяв хліб, от перед нами хліб, можливо він не такий, як тоді був, коли Ісус Христос, но хліб, і як я згадував про в'язниці, де там теж, можливо, не такий був, а взагалі сухар якийсь, але це був хліб, і брати молилися, і вони вірили. Бо так є написано, і Господь благословляв, і наповняв їх радістю. Слава нашому Господу, хочеться, щоб ми, коли робимо по Слову Господньому, також наповнялися радістю. І я читаю, коли Ісус Христос це зробив, то Він сказав, далі, після молитви, подав їм, розламав, подав і сказав, прийміть, їжте, це тіло моє, чуєте? Бере хліб, молиться за хліб, а потім після молитви каже, прийміть, їжте, це тіло моє. От таїнство віри. Нам потрібно вірити в це. І нам потрібно приймати, як тіло нашого Спасителя Ісуса Христа. Господі, додай віри, кому воно не вміщається. Я ще дочитаю далі, хоча ми будемо окремо це робити. А взявши чашу і подяку, знову ж окремо поблагодарив, чинив, він подав їм, учням, які були там, і сказав, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Не помилився.
не автор тут, і Ісус Христос не помилився, він ніколи не помиляється. Кров була пролита, але бачимо, пролита за багатьох на відпущення гріхів. Нема написано, що за всіх. Тому що не всі повірять, не всі приймуть і не всі отримають опрощення. Тільки ті, які повірять, приймуть, вони отримають це прощення гріхів. Як і брат сьогодні говорив, що людина, коли вірить, вона осознає, і багато сьогодні було сказано про те, що він тілом своїм взяв гріхи наші на дерево. Людина така, коли вірить, вона приходить, падає, вона кається, вона просить, прости, пробач, слава тобі, що ти взяв мої гріхи. І як було на самому початку нагадано, що вмер він, що взяв він гріхи наші для того, щоб ті, за кого він вмер, уже не жили в гріхах. І тому, Господі, допоможи нам, щоб ми це все пам'ятали, знали, а ти будеш допомагати нам і доведеш нас. І тому ми зараз будемо приступати по слову Господньому до цієї заповіді. Я зараз освіжу руки, вроді час пробіжав, але по слову Господньому ми будемо зараз виконувати цю заповідь. Як я читав, ми слухали, що Ісус Христос узяв хліб, він його поблагодарив за цей хліб, потім поламав і роздавав своїм учням і сказав: «Прийміть, їжте це тіло моє, що за вас ламається». Це було відкрито апостолу Павлу. Я вже просто за браком часу не читав сьогодні. Ми знаємо 11 розділ в першому посланні до Коринтян. Можете дослідити, хто хоче. І зараз ми молимося над цим хлібом, який я держу в своїх руках. Господи Боже, Ти достоїн, слава Тобі, Ти той Бог, який почув колись молитву Сина свого на цій тайній вечері, де був встановлений новий заповіт. І зараз усі ми перед Тобою, хто зібраний на цьому місці, ми прийшли з Твоєю допомогою, тому що ми віримо в Слово Твоє, ми віримо, Господі, в заповідь, яку Ти залишив. І зараз, Господі, ми благаємо лиця Твого, благослови і нам цей хліб, як Ти колись благословив, Господі, коли був зібраний своїми учнями на цій тайній вечері. Благослови і допоможи розламати мені, Господі Боже, і допоможи роздавати один одному учням Твоїм, моїм братам і сестрам, і Твоїм братам і сестрам, Господі Боже, і щоб ми приймали як тіло Сина Божого Ісуса Христа, бо Ти сказав: «Прийміть, їжте це тіло моє, що за вас ламається». Алілуя, честь, подяка Тобі, Бог живий, Отець, Син, Святий Дух. Амінь, амінь. Що можна заспіваємо псалом. І ми, як друзі Ісуса Христа, будемо зараз приймати тіло нашого Спасителя Ісуса Христа. Благослови, Господи. Амінь. Так, як я зачитував по слову Господньому, а взявши чашу, він подяку вчинив, тобто поблагодарив, і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Молимося і за чашу. Господи Боже, Ти достоїн, вся слава Тобі, алілуя, алілуя, дякуємо Тобі за кров нового заповіту, Ісус. І сьогодні я держу в руках в даний час оцю чашу з вином, де Ти колись подібно взяв чашу, і Ти сказав, благословив її і сказав до учнів своїх: «Пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Ми славимо ім'я Твоє за кров пролиту, алілуя, алілуя. І зараз, Ісус, благослови нам цю чашу з вином, караби, шараба, дари, бере, щоб вона принесла благословіння кожному, хто буде участвувати, керба, дари, бере, аллаба, дари, бере, благослови, благослови, благослови всяке серце, хто буде участвувати в цей час. Господи, Тобі хвала, Ти достоїн, живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. Пийте з неї всі, сказав Ісус Христос. Амінь. Славити, поклонитися імені нашого Господа. Давайте ми поклонимося, прославимо ім'я наше.